Я хочу сказати, що наша гостя, яка вже завітала до нашої студії, знає не менш цікаві факти про ароматерапію, тому що прийшла зима, дуже багато захворювань, є нежить, є грип. Але як себе зберегти, зробити гарну аромосферу в вашій квартирі, в вашій кімнаті? І як також зберегти себе від нежиті, від простуди, від грипу? Розкаже нам сьогодні терапевт Марина Крюкова, яка сьогодні буде нам розповідати про ароматерапію. Добре. Вітаю вас! Я думаю, для усіх наших телеглядачів дуже цікаво дізнатися, що ж взагалі таке аромамасло, ароматерапія, які є методи ароматерапії. Ароматерапія – це використання в лічебних цілях ароматичних веществ. Ароматичні вещества – це такі літучі вещества, які їх роблять із рослин, вот, і їх використовують для лічебних цілях в ароматерапії. Їх різне применення. Могут быть и использование ароматических ламп, аромаламп. Мы бачим аромалампу у нас на нашему столику. Да. Также делают ингаляции, массажи, ароматические ванны, обертывания, компрессы делают из аромамасел и обертывания. Вы сказали, что аромамасло находится у рослинах. Да. Мне цікаво дізнатися, як його звідти добувають і взагалі які це рослини. В принципе, из множества растений, из различных частей растений с промышленным путем добывают аромамасла. Ну, допустим, из цветков добывают это уже смина, у цветка апельсина, эвкалипта, шалфея. Значит, из кожуры это все наши любимые цитрусовые фрукты, да. Цитрусовые, значит, из древесины, это сандаловое дерево, кедр, из, допустим, корней добывают у имбиря и риса, то есть дуже багато, да, очень много, да. Рослин, в яких можна добути, да, аромаолійку. Да, промышленным путем их добывают для нас. Мені цікаво, я знаю, що можна проти нежиті, проти грипу запалити аромалампу і ти не захворієш. Можна зробити гарну атмосферу у себе в квартирі. Які ще є засоби для використання ароматерапії? Де вона ще використовується? Довести, да. Ми знаємо, що ароматичні масла, вони обладають дуже хорошими целебними свойствами. Такими вони противогрибковими свойствами, противовірусними, противобактериальными. Так, допустим, аромамасло, допустим, лимона очень хорошо нейтрализует менингококк, да. Лавандовое масло очень хорошо. Я знаю, что лаванда заспокоит. Да, они просто какое-то одно свойство сказать, это мало сказать. То есть у них большой спектр действий, они успокаивают и делают хорошую атмосферу в доме, и нейтрализуют плохие бактерии, вирусы, грибки. Вот щодо вирусов и бактерий, хотелось бы детальніше, ви сказали, антибактеріальна дія аромаолії. Яка це антибактеріальна дія і які саме аромаолії використовуються у цій сфері? Значит, используется лавандовое масло, чайного дерева, лимонное масло, розмаріна, имбирь очень тоже против вирусным эффектом, чайное дерево. Вот очень, ну, такие в основном распространенные аромамасла используются. Хотелось бы дізнатися, яким чином можна вкусати. Ось у нас є аромалампа. Я думаю, що може для багатьох телеглядачів це не новинка, але дехто може знайомитися вперше з цією диковинкою. Да. Аромалампа, ні, в принципі, з різних матеріалів. Із кераміки, із стекла, із каких-то других матеріалів. Є, от як от ми принесли в студії, от таке красиве, виходить, произведення іскусства, в принципі, керамічне. Значить, обов'язково должна быть свечка внутри. Вот сюда наливается немножко водички и бросается от нескольких капель до 10 капель, 15 аромамасла. Можно не аромамасло, можно какие-то веточки лаванды или каких-то еще растений туда положить. То есть не обязательно, чтобы это была олия, можно? Нет, не обязательно. Саму рослину, да, мы поджигаем свечку, она нагревает водичку, а аромамасла, они летучие, и они распространяются по вашому жилищу. Отож, це не тільки антибактеріальний засіб, а ще й ароматизатор. Да, да.
і ароматизатор. Я знаю також, що для жінок дуже корисний аромамасло для жінок, які мають зайву вагу, що можна також позбавитися зайвої ваги за допомогою аромаолії. Яким чином? Ну, тут используются такие ароматические масла, которые успокаивают в первую очередь и расслабляют. Ну, это жасмин, лаванда, можжевельник. Вот. Потом есть аромамасла, которые выводят лишнюю жидкость из организма, такое как лимонное масло, сладкий укроп. Ось яким чином їх використовувати, в якій сфері? Тому що ми сказали, що дуже багато є і аромалампа, і обгортання, і масаж. Даже вот аромалампа. Навіть просто сьогодні, якщо дихати? Да. То есть вот мы можно только одно масло, можно смесь масла и просто вдыхать. Потому что как бы дыхательная система у нас очень быстро действует. То есть больше обладает большей реакцией. Угу. Да, и поэтому наш организм, вдыхая вот эти вещества, вот запускает вот эти все процессы наши. Також я знаю, що є арома ванни. Також хотілося б дізнатися, яким чином вони впливають на організм і також як їх використовувати. Тому що поніжитись у ванні мріє кожна жінка, вона це любить, а хотілося б це зробити ще й з користю для себе. Да, ну я хочу сказати, що є противопоказання для ванн. Тобто вже потрібно посоветуватися своїм терапевтом. Вот, не всем показаны аромаванны. Значит, температура аромаванн тоже должна быть невысокая, 36,6 градусов. Потому что не должна быть горячая вода? Ни в коем случае, да. И тоже туда добавляется аромамасла, которые вам нравятся, расслабляющие, тонизирующие. Это и цитрусовые, и лаванда, и можжевельник. И тут уже, как я разумею, будет два в одном. И вдыхаешь, да, и на тело. Да, и на тело, да, и на кожу, и на тело, и лимонное масло. Вот, и, значит, курс не больше 10-15 минут, можно 10-15 курсов делать, можно каждый день, можно через день, вот, но нужно перед тем, как принимать аромаванны, нужно проконсультироваться со своим семейным врачом. А для аромалампы, чи повинна бути якась консультация с лікарем? Тоже, да, человек должен знать, чем он болеет, потому что там тоже, как бы, есть свои противопоказания. Вот, поэтому люди, которые очень чувствительны к каким-то запахам, к каким-то веществам, у них могут быть аллергические реакции. Люди, которые страдают эпилепсией, им тоже не рекомендуются такие резкие запахи, потому что могут вызвать эпиприпадок. Вот, беременным очень важно, да, читать противопоказания в аннотациях к аромамаслам, потому что там тоже очень большой спектр, который беременным. Как бы аромаолія – це не лише косметичний засіб, а й лікарський, тому потрібно. Да, это как бы, да, препарат, поэтому, как и всем медицинским препаратам, тоже есть свои показания, противопоказания. Щодо аромаолії у їжі. Для мене це дійсно була дивовижка, про таке я почула вперше, але мені хотілося б дізнатися від вас усі міфи та правда про їжу з аромаолією. Мы практически, мы даже не подозреваем, но мы употребляем в пищу ароматические масла. Они находятся у нас и в чесноке, и в луке, и в эстрагоне, и в тмине, в укропе, фенхеле. То есть вот эти все продукты, они содержат тоже там ароматические эти вещества. И они також позитивно впливают, да, да, на наш организм. Да, да. Ну, просто некоторым людям с какими-то сопутствующими заболеваниями тоже нужно читать, как бы, знать, что можно употреблять, что нельзя употреблять. Дуже багато зараз мам, які б хотіли застерегти свою дитину від застуди, хотілося б дізнатися, чи є якісь протипоказання для дітей з аромаоліями? Ну, в принципі, для діток теж дуже добре використовуються аромамасла в виде вот аромаламп. Значить, ну, тут потрібно учитывать, що дозировка должна бути мінімальна. Дітки дуже люблять запах душистої ванілі. Вони дуже-дуже їх люблять. Вот, они повышают настроение, особенно при повышенной возбудимости, вот, нервозности, очень хорошо для деток. Тоже запах чайного дерева, эвкалипта, ну, одну-две капельки в аромамасла. А ось тонизуючий засіб, тому що я по собі знаю, я ще зі школи не хотіла рано вставати, для мене зараз це проблема. Чи є така аромалія, яку запалив зранку і відчуваєш себе бадьорим на увесь день? Пожалуйста, то есть такие запахи, которые вот резковато сладкие, вот запахи, вот, пожалуйста, там или цитрусовые, там жасминовые, пожалуйста, можно накапать.
А якщо людина, ну, з усього списку обрала собі якусь одну олію, вона розуміє, що вона їй підходить, а ось по запаху вона їй, ну, не подобається, ну, не йде вона їй. Чи потрібно продовжувати і силувати себе? Ні. Якщо вам цей запах не подобається, то значить, цей запах вам не підходить. Тому потрібно від цього запаху відмовитися і себе не силувати. Також я знаю, що ароматерапія – це відчуття свята. Наприклад, навіть цитрусові, якщо запалити олію лимону, ти відчуваєш запах цитрусовий, одразу Новий рік. Новий рік можна зробити собі навіть влітку за допомогою ароматерапії. Як ви готуєтесь до Нового року та Дня Святого Миколая? Ну, як і всі люди, в Миколаєві поставили ёлку, нарядили. У вас вже стоїть ялиночка? Да, вже з 1 декабря ми поставили ёлку. А я думала, що це ярання пташка, я завжди ставлю 19 грудня. Ми вже хочемо, вже Новий год, День Святого Миколая, це цитрусова асоціація з цитрусовими запахами ёлки, ели, сосни, ну, як всі люди. Можливо, є у вас якась історія про День Святого Миколая, чи, можливо, якийсь дивовижний подаруночок з дитинства, який ви знайшли під подушкою, який запам'ятався вам на все життя? Ну, конечно, да, в детстве это и в детском садике у нас устраивали утренники, подарки, там и родители тоже поздравляли с Новым годом. Поэтому все воспоминания с детства. Дякую вам. Я хочу нагадати нашим телеглядачам, що сьогодні до нас завітала терапевт Марина Крюкова, яка розповідала, як же зберегти себе взимку від застуди, від нежиттю, від грипу, а також як же можна зробити гарну атмосферу у себе в будинку, створити атмосферу свята за допомогою ароматерапії. Я хочу, щоб наш відчуття також повернувся до нас. Можливо, у нас дуже великий вибір. Так, дійсно, я повертаюся, дорогі друзі, ось так раптово вриваюся. Вітаю вас. Дійсно, ароматів через ці бляшанки не відчуваєш, але думаю, що аромати класні. Ну, я думаю, що найголовніший аромат – це все ж таки мандарини. Усі їх полюбляють.